Повернення миру, медична реформа та децентралізація. Кандидати в депутати далі зустрічаються з виборцями і роздають обіцянки. Огляд сьогоднішніх заяв у нашому дайджесті. Україна обирає Раду. Поліпшити умови перетину лінії розмежування для подорожніх і прискорити огляд. Вадим Новинський сьогодні побував на одному з блокпостів неподалік Маріуполя. Каже, нині доволі жарко, а люди в чергах простоюють по кілька годин, аби проїхати до рідних, що з іншого боку лінії розмежування. 3-4 часа им нужно потратить на то, чтобы приехать из одного села в другое. Но это же ненормально. Конечно, самое важное, и все об этом говорят, нужно как можно быстрее заканчивать с этим, выполнять Минские соглашения. А для Мариуполя это очень-очень важно, потому что Мариуполь, город, находящийся в непосредственной близости от линии соприкосновения, каждый день чувствует на себе эту опасность. Знизити ціни на медпрепарати і розширити перелік програми «Доступні ліки». Олег Ляшко впевнений, цього можна досягти, якщо обмежити торгову націнку 10% і скасувати ПДВ на медикаменти. Більшість із них, каже політик, нині недоступні для малозахищених верств населення. Держава, твердить Ляшко, має на 100% забезпечувати хворих із діабетом, серцево-судинними та онкозахворюваннями. А за виготовлення і продаж фальшивих ліків слід запровадити кримінальну відповідальність. От подивіться, скільки мало треба людям для щастя, так? Щоб ліки були в нас, от і все було дуже дороге, дуже. Декотрі ходять больні, от покупають все лікарства. То це міг це зробити. Це дуже дорого, дуже все зараз дорого. Коли, не дай Бог, онкологія, діабет, серцево-судинні, щоб не треба було останні з хати виносити. Обмежити націнки на ліки, щоб людина не віддавала ту копійчану пенсію за пачку таблеток, щоб держава регулювала ціни на ліки, щоб справжня медична реформа була. Бо держава, яка не шанує людей з особливими потребами, держава, яка не шанує людей праці, ветеранів, це дуже погана держава. Ця держава не має майбутнього. Говорила про медицину і Юлія Тимошенко. Вона сьогодні відвідала лікарню на Київщині. Каже, після реформи зміну якості послуг має відчути кожен українець. Медичні заклади слід модернізувати, лікарям підвищити зарплату, принаймні до польського рівня, і запровадити обов'язкове медичне страхування. Це наповнить фінансами всю систему. І це правильно все поставить на свої місця. Тому що для людей страховка дає можливість в різних країнах по-різному отримувати по максимуму медичні послуги. Якщо у людини страховка є в руках, то це вільний доступ до системи лікування і плюс ліки, які приписали, і плюс профілактика. Далі провадити децентралізацію і закріпити її в Конституції. Лише так процес передачі повноважень та фінансів на місця стане незворотнім, переконаний Володимир Гройсман. Нагадує, децентралізацію як один із принципів місцевого самоврядування закладали ще в Конституції 1918 року. Але втілити її українцям вдалося тільки майже 100 років по тому. Лідер української стратегії певен, децентралізація стала однією із найуспішніших реформ. Буквально нещодавно ми розпочали обговорення змін до Конституції в частині децентралізації, щоб дати можливість кожній громаді в Україні мати гарантії Конституції в тому, що в цій громаді буде залишатись левова частка податків. Ця громада буде мати право приймати рішення, як жити, як розвиватись. І все це буде робити нашу країну сильнішою. Олександр Громов. Сьогодні. Канал Україна.